Активізація бойових дій на Сході неминуче призводить до втрат серед бійців. Пораненим надають першу допомогу на передовій і одразу намагаються евакуювати подалі в тил. Спеціального медичного транспорту для цього катастрофічно бракує. Везуть або на броні, або перелаштованими під швидкі бусами. А перші години в такій ситуації найважливіші. Поранені можуть померти від втрати крові чи від ускладнень унаслідок тяжких травм. Госпіталі в тилу поблизу лінії фронту – це звичайні цивільні лікарні, у яких штат фахівців для цивільних потреб. Якщо хірурги валяться з ніг від утоми, то терапевти чи інші вузькопрофільні спеціалісти – без діла. На передовій в окопах не вистачає кваліфікованих медиків. Їхні рятувальні сумки не укомплектовані усім необхідним. Волонтери донині допомагають і з ліками, і аптечками. Говорять про ці труднощі вже не один місяць, а чиновники в міністерствах і відомствах все годують обіцянками налагодити медичну службу за стандартами НАТО. Як і чим рятують наших солдатів, бачив наш кореспондент Руслан Тарасов. Він проїхався передовою та побував у госпіталях, які саме приймали поранених бійців після останньої атаки бойовиків. Третє червня. Раптове загострення в Мар'їнці. Вдала, однак небезкровна оборона міста. Десятки поранених осколками та кулями солдатів. Особливо тяжких до шпиталів доправляють гелікоптером. Трьохсоті, таку війську називають поранених, спочатку потрапляють сюди, у лікарню міста Курахове. Цей медичний заклад найближче до передової. За рік життя тут круто змінилося. За рахунок солдатів і переселенців в декілька разів збільшився потік пацієнтів. А от фінансування потреб не змінилося. Те, що є, тим лечать. Ну, хірурги хороші тут. Головна проблема тут була – це медикаментозне забезпечення. Обшарпані стіни, темні коридори та раритетне медичне обладнання. Григорій, от що у нас тут нового? Нічого? Є що нове? Що старе? Тут уже рік чекають омріяних українських покращень. Лікарі думали, війна вплине на чиновників. Та вочевидь, їх і цим не проймеш. Теж так вважав, що як тільки почнеться, нам привезуть і апарати, і інструментарії. І спросять, чого вам треба, і все це привезуть. Но, уви, приїжджають кореспонденти, приїжджають волонтери, але представителі іменно Мінздрава я не бачив тут ні разу. Завідувач хірургічного відділення Юрій Малов проводить нам екскурсію лікарнею. Поміщення для анестезіологів, для сестри, для старшої сестри. А, ви щось удаляєте, так? Хірургічне відділення виглядає, як виставка раритетної медичної апаратури. Не дай Бог, і там почали операцію. Єдине, нова безтіньова лампа, сучасна, була б, кстати. Хоча б один новий дихальний апарат. Новий дихальний апарат в оренду надали військові медики. Саме вони та волонтери допомагають лікарні і технікою, і професійною порадою. Як тільки к нам прийшли воєнні медики, вони одразу нам розказали, що потрібно робити. Да, не можна зашивати рани. Нельзя сильно искать осколки, разрушать все это дело. Конечно, мы этого не знали. Проте у лікарні залишаються серйозні проблеми з медикаментами. Цього жителя Мар'їнки привезли після обстрілу. Він непритомний і не може дихати самотужки. Рідні не прийшли, грошей у кишенях нема. Тепер його життя цілком залежить від волонтерів. Під час обстрілів таких пацієнтів можуть бути десятки. Саме той випадок, коли гроші потрібні як повітря. Ми опять прийшли на голий бюджет, а голий бюджет – це не зросли 2-3 рази. Керівник Курахівської лікарні Ігор Корчак не розуміє, чому Міністерства охорони здоров'я та оборони вже рік не в змозі домовитися між собою, хто фінансуватиме лікарню на передовій. Просто без надій опускаються руки. Що стосується медицини, сюди все застило, як перед прыжком. Поки що ми живемо, ми в основному виживаємо і спасаємося за счет ентузіазму індивідуального. Але це не повинно бути. Почали стріляти, вони вже прямо з боку. Пульове, сквозне, я можу сказати, легке, але щось везуть, можна було підправити назад. Військові на лікарню не скаржаться. Щойно вийшли з бою, там страшніше. Солдат 28-ї бригади з позивним «Штірліц» просто сподівається, що йому допоможуть. Якщо там маленький осколок, то його там можуть і звідси витягнути. Якщо, звісно, там повріжено там пол ноги всього в осколках, зрозуміло, що вони швидко йдуть першу медицинську допомогу, відправляють вже. У 66-му мобільному госпіталі, що розгорнувся на околиці Красноармії,
Хмельницька, пацієнти грають у волейбол. В цей же час у медичному кабінеті з бійця з позивним «Штірліц» намагаються витягти осколок. Да, сколько? Можна спросити, хірург є? До військово-мобільного госпіталю ходять і місцеві жителі. Так. Наші не хочуть мене лічити, кажуть, стара вже, йди додому. Прошу. Тут чимало нової апаратури. Ярослав Било демонструє операційну, яку облаштували в приміщенні лікарні «Укрзалізниці». І, власне, з цією операційною, то оця лампа, кондиціонер і бактерицидна лампа. Все решта, то є наша. От, стіл німецький. От, польовий. Тобто він розкладається в ящик, а ящик от використовується як операційний стіл. Дихальна апаратура теж є компактна. Більшість сучасних медичних апаратів військові отримали протягом останнього року. Однак не на все розщедрилася держава. Дуже важливу роль відіграють волонтери. Тобто співвідношення десь 50 на 50. Волонтерські організації придбали для нас реанімобілі, за що ми їм дуже вдячні, тому що без реанімобілів тут на передовій практично дуже-дуже скрутно. 11 февраля був 4:30 утра. Був обстріл. Пряме попадання в скору допомогу. Ребят, здесь 450 метрів по прямой до лінії розділення. У нас тут був пожар, потоп і утечка газу одновременно. Слушай, ти б без води пожило неділю. Я б послідно, як ти запів. У цій лікарні під Луганськом проблеми викликають лише посмішку. Що може бути страшнішим за пережитий обстріл? От рентген. Оп, гості. Привіт. Цифровий, звісно, рентген – це волонтери. Санітарний інструктор Олеся каже, медслужба батальйону «Айдар», що базується у містечку Щастя, має всі необхідні сучасні прилади для проведення операції. Волонтери постарались. А медикаментами допомагають фармацевтичні компанії. Лічні контакти в основному. Ми посилаємо списки, вони нам посилають. Ну, останній, по-моєму, найбільший був заказ на около 100 тисяч. Всі медики «Айдара» – добровольці. Олеся взагалі з Луганська, тому для неї це особиста війна. У мене в Луганську залишився отець і брат. У мене на даний момент немає вдома. У мене мої діти зараз знаходяться в піонерському лагері. За рік тут зроблено близько 700 операцій. Хоч і Міністерство оборони на цю лікарню і не розраховували. Якби не було цієї лікарні, то ну, потери были бы, безвозвратные потери были бы гораздо больше. Эта война характерна очень сильными бомбометаниями и артиллерийскими обстрілами. Поэтому разворачивать полевые госпиталя невозможно. Заступник начальника медичної служби Владислав розробляє проект організації роботи медиків з урахуванням особливостей нинішньої війни. Через 2 месяца не останется никого, кто помнит полей. Никого. Все, пройдет демобилизация. Значит, следующие ребята, которые окажутся в полях, наступят на те же грабли, что и мы. Санитарки, ползающие под обстрелами снайперов, это все из фильмов про Великую Отечественную войну. Однак у Министерства обороны вивчати бойовий досвід не поспішають. Натомість формують аптечки за натовским зразком. Которые стоят 115-150 евро. Они нам не подходят. Они нам не нужны. За все время войны декомпрессионная игла понадобилась один раз. Как выглядит моя личная аптечка для меня? Она выглядит вот так. Вот обезболивающее, вот жгут, вот индивидуальный перевязочный пакет. Я для себя больше ничего не ношу. Я понимаю, что в случае ранения и оказания самопомощи я больше все равно ничего сделать не смогу. У батальйоні чекають, що чиновники та військові візьмуться за розбір помилок і вивчення бойового досвіду. А від Міністерства оборони та Міністерства охорони здоров'я – тісної співпраці. Бо поки волонтери та добровольці зцілюють солдатів, чиновники продовжують лікувати обіцянками. Руслан Тарасов, «Дістало».